враження дуже, дуже важкі, тому що згадалося багато чого. Це виставка провідних українських фотографів, які зафільмували події, які відбувалися рік тому на Майдані Незалежності, коли український народ став відстоювати своє право на свободу і незалежність. Більше 170 світлин, на яких зображені ті події. Напевно, що ніхто не з присутніх тоді не знав, що Україна в вогні буде не тиждень, не два, не три, а вже майже рік. Ми повинні просто завжди пам'ятати, якою ціною нам буде дана свобода, якою ціною ми її виберемо, незалежність нашої країни. Потрібно боротися, потрібно пам'ятати і потрібно жити, тому що буде завтра. Буде день, коли полум'я погасне в Україні. Ми мусимо жити гідно для того, щоб всі втрати і на Майдані, і на війні не були марними.